Дати дорогу молоді повернути і відродити окуповані території та підтримати пенсіонерів. Сьогодні останній день перед виборами, коли кандидати у президенти іще можуть вплинути на виборців. Що обіцяли перед Днем тиші і голосуванням. Дивіться. Нова українська армія – основа надійності та безпеки держави, переконаний Петро Порошенко. Каже, минулі 5 років були найскладнішими. 2014-го отримали розграбовану армію. Нині створили міцний фундамент для змін. Наступні 5 років – час втілювати їх у життя. Саме на передовій. Востаннє я там був позаминулого тижня, ти чітко розумієш. Втратимо державу, біда прийде в кожен український дім. І тому і захищаємо, і відвоюємо кожен будинок. За 5 років ми з вами створили фундамент нашої власної української хати. Як називається цей фундамент? Армія, мова, віра. Ми, українці, зуміли створити армію, яка зупинила агресора. Наші воїни захищають не лише Україну, не лише суверенітет і територіальну цілісність. Вони захищають всю європейську цивілізацію. Майбутнє України в руках молоді, і саме їй потрібна чи не найбільша підтримка, впевнений Олег Ляшко. Сьогодні політик на Чернігівщині. На зустріч із кандидатом прийшли зо 5 тисяч людей. Ляшко переконує, для того, щоб подолати бідність і повернути наших заробітчан за кордону, треба забезпечити українців робочими місцями вдома, а ще платити гідну зарплату та гарантувати доступну і якісну медицину. Оці хлопці і дівчата, які своїм горбом, як ваші діти, всього в житті намагаються добитися. Чесно, пахаючи кожен день. І я йду в президенти, щоб дати їм шанс, дати можливості для розвитку і для того, щоб жити в країні. Нам треба порядок, досить хаоса, досить бардака. Досить принижуватися по всьому світу, принижувати українців і принижувати нашу країну. Відновлення економіки, перемога над бідністю, нові робочі місця, збільшення зарплат, справедливі пенсії, справедливі тарифи, чесні ціни на газ, на комуналку, на ліки. Мій пріоритет на президентській посаді – відновлення миру, повернення територій, повернення Криму, Донбасу і перемога у цій нав'язаній нам війні. Єднання заради майбутнього. Зо 30 тисяч людей сьогодні зібрала акція «Україна обирає зміни» на підтримку Юлії Тимошенко. Вона об'єднала телемостом Київ, Маріуполь та Львів. Лідерка «Батьківщини» впевнена, головне завдання для майбутнього президента – це добробут українців. Ми з вами поміняємо все для того, щоб ніхто і ніколи більше не платив заробітну плату в конвертах. Ми поміняємо єдиний соціальний внесок на персоніфіковану пенсійну систему, де не по залишковому принципу нашим пенсіонерам будуть платити заробітну плату, а так, як в нормальних європейських країнах. Кожен пенсіонер буде мати свій приватний пенсійний рахунок в банку, на який все життя буде перераховуватися внески, і ні у кого при виході на пенсію нічого не треба буде просити, тому що у кожного будуть свої пенсійні гроші. Очень важно, чтобы все-таки президентом был человек, который понимает огромные вызовы, который понимает, как нам обеспечить мир, как нам сделать нужное экономическое развитие, и как сделать так, чтобы каждый человек в нашей стране был счастлив, не думал о тарифах, не думал о выживании, а думал о будущем в нашей стране, своих детей, своих внуков. 1 300 000 «за». Стільки голосів підтримки отримала мирна ініціатива Олександра Вілкула. Підписи під документом збирали волонтери по всій країні. Опозиціонер переконаний, не менше людей його підтримає і на виборах. На форумі у Харкові політик закликав українців обов'язково прийти на вибори та захистити кожен голос.
Прежде всего, я быстро восстановлю мир. За счет поддержки промышленности и реинтеграции Донбасса подниму экономику. Это обеспечит реальное повышение заработных плат и пенсий. Снизим тарифы до экономически обоснованных. У нас профессиональная команда. Мы объединили реальную оппозицию, и к нам продолжают присоединяться. Это наш путь к успеху. В это воскресенье на выборах мы сменим власть и построим сильную, мирную, богатую страну, в которой люди будут жить достойно. Это и есть задача, с которой я иду в президенты. Большинство людей, которые приходят на форум, разделяют потом наши идеи, поддерживают. И я думаю, это будет единственным действенным механизмом, который принесет в нашу страну мир. Анна Бондаренко, сьогодні канал Україна.